якимось там, можливо, якийсь бартер може бути, або через якийсь офшор. Ну, знову ж таки. Унітазами, там щось таке. З пральними машинами. Я чув, в Америці непогані. Такі, знаєш, у них є окремі, як це, заклади, там, де можна публічно попрати там щось. Я не знаю, як це українською сказати? Пральня? Публічні пральні. Публічні пральні. За 10 таких можна. Друзі, починається гра. Пістолетка Movistar Riders на карті Ancient починає за КТ. Liquid атакують. Нагадаю, карту Ancient вибирали Liquid. Стоять вони під Б. Кіндер набережно чекає кейв. Побачив щойно Деса. Летить смок на план Б. Мопос бачить рампу. Відходить і втрачає дуже багато ХП, але ловить напад. Тим паче можна тепер вриватися з беретами на плент, однак Ліч ставить хедшот по Десу. Алекс вбирає оусі, не вбиває Ліджа, хоча він був в одному кроці від перемоги в цій дуелі. 4 хп в Нітро, 9 хп в Ліджа, Девік і SunPayus. Ситуації 2 в 2, врив від Девіка, і Лідж все ж таки падає. Нітро також загинув, і пістолетка завершується перемогою команди Movistar Riders. Як же жив Нітро в пленті? Я вже думав, що він цим виграє настільки багато часу, що і раунд, можливо, Ліквід для себе виграють. Але, як на мене, тут трошки вони... Я не зрозумів до кінця ідею, яка була в них на цей раунд. Навіщо Нітро до останнього собі зберігав дим в руках? Вже навіть коли бомба була встановлена, він під себе його хіба що відкинув. А насправді можна було б значно полегшити собі сам вихід в сайт. Але зробило отак Ліквід. Така була у них задумка, вона не до кінця спрацювала. Тим не менш, Ліквід пікали Ancient, тому від них ми маємо бачити якісь цікаві, креативні, незвичайні ідеї, або як мінімум ефективні ідеї на цій мапі. Вони встигли на цьому івенті обіграти на Ancient багато кого. І от перевірочка чергова для їхньої мапи. Нітра під коктейль Молотова. Можливо, зараз буде пушити Мопоза. Мопоз грає з гранаткою в руках. Нітро не бачить його наразі. Тим часом SunPayus відповідальний за мідл. І там проти нього, можливо, буде грати оусі. Смок Мопос відкинув. Хороший таймінг. До хвилини має тепер стояти Ліквід, які скинули смок на мідл і попробують через донат вийти, можливо, на плент А. Еліч забирає Девіга. Пушить далі донат, але з нової позиції якраз таки грає Дес. Нагадаю, не так давно якраз таки збільшили трішечки донат. Тим часом Мопос перестріляв Кіндера, перестріляв Нітро, і тепер було би бажано відійти. В нього получається відступити на плент. Тим часом оусі попадає по Алексу. Пробує тепер нашивати плент. Там має щось робити в цьому раунді. Так він забирає одного. Бачить ще й SunPayus, але з ним нічого зробити не зміг. В результаті скільки там? 3 або може навіть 4 хіти зробив оусі зі скаута, але жодного фрагу. Окрім того, який нав допоміг йому зробити, оформити Ліквід тут не вдалося. Еліш, не скажу, що мені якось сподобалось те, що він робив там в донаті. У нього був єдиний АК на всю команду, найкраща зброя, яка в них взагалі є. І він без розміну абсолютно загинув біля доната. Ні, він спочатку вбив, але потім, після цього, він не думав, мабуть, що буде ще один гравець в цій позиції. Тож пробував зайняти донат, а далі вони, можливо, розігрували взагалі не під плентом Б. Але Еліч загинув, так получилося. Так, дим такий, тому що коктейль Молотова лежав знизу, і получилось досить незвично. Під Б пробують зараз знову йти гравці Ліквід. Мопос спалив, відкидує смок і займає більш вигідну позицію. Намагається виграти тут час трошки Ліквід, але зовсім скоро тут закінчиться дим, і що вони тоді робитимуть, мені цікаво. Шукає там свій фраг Нав. У нього є Дігл, він на бусті, Ліш трошки нижче. Чекають на агресію, чекають на помилки від Movistar Riders. Американці, але іспанці не з тих, хто подарують просто так.
перевагу кількісну своїм суперникам. Залишають Нафа на пусті, він буде розважати до останнього. Алекса на Б-сайті стягується навіть третій гравець через Нафа на Б. Ну, і викид туди теж іде через кейв, але нема жодного диму. Як це відбуватиметься, мені дуже цікаво подивитись. Ну, от приблизно так відбуваються виходи, коли з пістолетами без броні і немає навіть диму, щоб відрізати хоча б якусь частину захисників. Тому досить легкий раунд для Movistar. 3-0. Круто відіграли Movistar, ніхто не помер, а це значить, що в них вистачає грошей на два раунди підряд. Ну, а я хотів би вам нагадати, друзі, якщо ви підтримуєте команду Liquid, ставте Cup Pride в чат. Якщо підтримуєте Movistar, звичайно, Cup. Подивимось, хто за кого вболіває. Діфенс займає мідл, Liquid стоять перед центром, стоять перед БМ, коктейль Молотова на рампі, Мопос досить активно грає. Зараз з тіммейтом летить флешка і кіндер з Нітро поруч з Києвом. І, я так розумію, Алекс хоче пропушити під флешку рампу. Отримують порцію демеджа усі і кіндер, падають. І Liquid починають втрьох. Клас. Класна агресія від Movistar Riders. Вчасно, вдало під флешку. Два ентрі-кіли для них є. Liquid будують свою атаку через контроль Т-лобі, але цей контроль просто так їм безкоштовно ніхто не дасть. Наф намагається тут щось вирівняти якось становище за рахунок своєї активності, але тільки гірше зробив своїми фрагами. До речі, про Капа Прайд, якщо ви такий самий нубчик на Твічі, як і я, то можна, коротше, в чаті поставити двокрапку, написати Капа, і вам запропоную всі види Капа, які можна відправити з смайликом, в тому числі і Капа Прайд, якщо ви за Liquid, тому що для них дуже непростий початок їхнього вибору. Ну, судячи зі всього, 50 на 50 у нас наразі чатик. Десь так. А можливо, хтось просто не хоче ставити смайлік, а дивиться на своєму розкішному дивані, на гарному екрані цей матч і просто не до того. До речі, ми ще іноді пропонували наш смайлік для тих, хто не визначився. Або хто проти всіх, або хто ні за кого не вболіває, просто за хороший КС, або просто послухати Арсенія Триноженка. Знаєш, ну, є різні такі люди приходять. Ну, можливо, мої якісь підписники в чаті, тож можете мої смайлики також використовувати. Тим часом Еліч знаходить Девіга, але часу обмаль. Тож рахунок 4-0 і хороший старт від Movistar Riders. Ой, в нас, походу, панель там поплила ззаду. Артефакти пішли. Що в нас пишуть люди? Only liquid I like. Якісь. Із алкоголю. А, алкоголь. Єдина рідина, яку я люблю, це алкоголь. Нормально. Хороші жарти. Так, ну там на місці подій завжди є отакі от спонсорські папірці, на яких можна написати там будь-який жарт, взяти собі тобі хоч 20 штук і протягом матчу писати там що завгодно. Я впевнений, що там особливо українським фанатам є що написати на тих папірцях. Тож, якщо ви зараз на стадіоні, беріть папір, там використовуйте його. Ми продовжуємо дивитися гру. Нітро втратив 50% свого здоров'я. Грають Liquid під базою Б. Але, можливо, в якийсь момент зроблять ротацію, вийдуть на мідл і далі будуть пушити точку А. Летить смок на мідл. Наразі вони хочуть його перевірити. Девік тим часом злапав флешку, відкинув смок. Ще одна флешка. І цей смок вирішили піти. Хлопці з Liquid. Девік робить два мінуси. Ситуація 3 в 4. І Кіндер під шумок пробує вийти в мідл. SunPayus його спалив. Треба обов'язково хилпати зараз гравцям під точкою А. Дес влучно виходить і робить кіл. Падає від Нафа. Наф, зумівши Алекса відстрілити. І Кіндер, і Наф в ситуації 2 в 2. Причому про Кіндера була інформація, але вона вже досить стара. Питання в тому, що він там собі навіть знайшов якийсь девайс. В них є час, в теорії може навіть відійти на Б-сайт, що вони роблять 23 секунди, і це буде спринт напрямку пленту Б. А Єкіндер пішов відрізати перетяжку, і Мопус, до речі, не розуміє, що це взагалі відбувається. Єкіндер його чудово чує і пропускає. Пропускає Мопуса на Б-плент. А він здогадується, який таймінг. Він дивився до кінця мідл, Мопус розумів, що не все так просто, і, в принципі, міг там ще 1-2 секунди почекати, і Єкіндер би впав. У них же була
стара інфа про Якіндера, що він був знову ж таки в цьому вікні. Тобто він Якіндер він відійшов, взяв ган і повернувся на ту ж позицію, де про нього вже була, наприклад, стара інфа. Ну але все одно, ну хоча тут вона оновилась вже, правильно. Тому Мопос тут, в принципі, все правильно читав. Єдине, я переймався, що може там нав буде ставити на КТ, і зараз Мопос просто його вб'є і виграє раунд за рахунок цього фрагу. Але скомунікували Лікід все правильно, нав в безпечній позиції ставив бомбу, і перший раунд на рахунку Ліквід. Тут же мідлі девір робить два фраги. А, друзі, GGBet, наш партнер, дає наступні кефи. 1.83 на Movistar Riders, біля двоєчки на... команду Liquid. Нагадую про банер під трансляцію, ну а також про круту акцію від GGBet, коли ви можете застрахувати одну з ваших трьох ставок. SunPayus, непогана реалізація АВП, Нітро залишається один проти чотирьох, і ну, на мідлі все закінчилось. Як все почалося, все і закінчилось, купа трупів колективу Liquid. Поки що їхній геймплан, мені здається, не спрацював абсолютно, як мінімум той, який вони будували собі на початок. То через ті лобі, ті раунди, які вони намагалися грати, ну, в принципі, іноді їх руйнували Movistar Riders. Ну, частіше за все це відбувалося, крім того одного раунду, коли все ж таки вдалося після контролю те лобі зайти в донат і там вже якось розіграти. Агресія на мідл теж не працює, Movistar дуже круто зустрічають її. Цікаво, які є ще ідеї, які є ще... рішення проти сноуболу іспанського, тому що він вже потроху-потроху стає сильнішим і сильнішим. Насправді в Liquid непогано вийшло позаминулий раунд взяти на А, а далі вони вирішили якось досить скоро зіграти на мідлі і досить швидко, і їх банально під телі, під хаєшки зуміли прийняти. Тож, можливо, вартує дещо знизити темп атаки. От вони, бачиш, вони зараз починають цей раунд так само, як вони починали той раунд, який вони виграли. Потім вони після цього пішли під пончик. Так, так, так. А зараз вони все ж таки, мені здається, будуть розкидувати Б і з теками сюди заходити. SunPayus вибиває Нітро, але Еліш розмінює свого капіталу. Якась незвична позиція була, як на снайпера. Еліш взяв АВП, усі його вбиває за рахунок коктейлю Молотова. Ось такі ось. Team kill, 1-7 наразі статистика снайпера на Liquid. Тим часом Якіндер зумів на центрі попрацювати проти Деса. Один смок, до речі, нам тільки що показали, який, в принципі, Якіндер може ще підібрати, якщо... Там, диви, там на мапі, там ще три з диви може підібрати Якіндер. Два на бе-пленті, один на мідлі. Ну, він один проти трьох, займкою в руках, є другий армор, і, в принципі, як може йти до кінця, так само може і засейвити. Ну, напевно, піде до кінця. Мені здається, Movistar дають шанс йому своїм розташуванням. Тобто, якщо Девіга зараз просто вийде префайром, перестріляє Якіндер, то він зможе бомбу підняти, в нього є дими. Тобто, тут можна ще якось подумати про раунд, але... Його спалили. Так, його спалили, звичайно, ця вся ротація відбудеться. Розуміє Латвієць, що шансу на цей раунд немає, але тут ключовий момент був, мабуть, в чому. Ну, тут на Б-пленті, коли пішов розмін, Еліш підняв авік, згорів у молі свого тімейта, і тімейти його не змогли розмінятися, тому цей вихід і було призупинено. Сеня, питають в чаті, коли ти пабг будеш коментувати? Не знаю, в принципі, можна і пабг коментувати, скільки вже з нього зіграв. Я колись навіть коментував один раз, дуже давно, що на початках, коли пабг тільки з'явився. А ще є турніри по цій грі? Є турніри, да, але пабг не досить цікава гра для коментування, тому що на початку там треба дуже багато часу, ну, говорити просто про життя. І тільки в кінці, там вже коли починаєшся. Ну, мені здається, тобі б сподобалось тут таке. Ти можеш... Ну, якщо, в принципі, про політику там говорити, то так, напевно. Там, про постачання зброї, про війну, про хімарси, там, ну, склади ПК. Це твій проєкт. А потім в кінці... Коли ти вже будеш там право на владу з'являтися, от мені цікаво. Ну, ти на наступний рівень вийдеш коли? Не знаю. Я, в принципі, не сильно хотів би цим займатися, але життя покаже. Девік і Мопос тим часом падають від Якіндера. Ще один кіл від гравця з Латвії. Займає вигідну позицію для команди. І, в принципі, я думаю... Тут важний нав.
тут вже з цим раундом все зрозуміло. Чуваки сейвлять на апленті, і нафт ставився під них. Хотів влаштувати якийсь сюрприз. Ну і диви, Liquid йдуть на полювання, зокрема Еліш. Мабуть, Liquid всією командою точно не підуть, а Еліш просто зупиняється тут біля мейну. В надії на те, що сейвити прийдуть саме в тереспаун, але мені здається, що Movistar просто залишиться на своїх позиціях. Тому можна ще про політику поговорити, поки 20 секунд, щоб бомба спалахне. SunPayus і Дес засейвили. Один на донаті, інший в храмі. Їх не пробують знайти. А для Сені. Пабг і дивитись не цікаво. Що ще раз для Сені? Пабг і дивитись не цікаво. Ні, ну... Ні, там цікаво в кінці. В кінці так. Там є свої там моменти. Там останні 10-15 хвилин. Розпочинається екшн. Але там, і наскільки я пам'ятаю, коли я от дивився, там дуже важко показувати, тому що... Да, я уявляю, який там... Тут 5 на 5, і, в принципі, ловити... Я колись бачив кімнату обсерверів PUBG. Це сидить чоловік 30, які слідкують там майже кожен за своїми якимись екранами. І це дуже серйозна робота. shopmaincast.com, дорогі друзі, купляйте мерч від Maincast, 50% з продажів йдуть на допомогу ЗСУ. Тож спільними зусиллями до перемоги. Ситуація 5 в 5, атака стоїть на мідлі. Тим часом три гравці під плентом Б. Liquid... Якийсь стаб проти Кіндера, да? В попередньому раунді він тут розвалив, зараз проти нього тут вже діє два гравці одразу, ще й Авік, ще й Дим йому сюди відкидають. Ну, а взагалі, від цієї позиції, від Києва, та, залежить план Б. Тому що якщо ти там перекриваєш його, ти там прострілювати можеш, і, в принципі, банан звідти там також ти можеш приймати, тому... Багато команд. Ну, от бачиш, без контролю Києва ми старайдер сидуть на агресію на рампі, і в середньому таймінзі цього абсолютно не очікує Нітро. У нього вже статистика 0 на 7. Якщо 0 асистів, то це вже Джеймс Бонд повноцінний. Ну і багато інформації зібрали. Movistar Riders, тим не менш, можуть не встигнути відреагувати вони на цю інформацію, тому що спліт на А вже йде повним ходом. Тут тільки Дев залишається, його перестрілює Еліш. І дорога на аплент відкрита. Там ще й Єкіндер у вікні, чує всі ротації і може зайти в спину суперник. Еліш ставить бобу. Часом Єкіндер падає на центрі. 3-2, SunPayus ловить напад, падає Еліш. Якось по одному зіграли хлопці з Liquid. Що, зірковий час для снайпера? Поки що не було усі на цій мапі, але бомба стоїть під нього. Чи є смок в захисту? Наразі ні. Немає. Розуміють, де знаходиться oSee. Байтить на постріл. Тим часом Мопас не зуміє нічого зробити. Далі шикарно має бути флешка. Ще ні, ніхто не сліпий. До сих пір, та не дефузять. А в них нема дефузів, правильно? Не знаю, що робити. А ні, нема. Дель Молотова на плент. Він кинув молік. В останній момент він кидає молік. І виграє раунд. Ох, ну якось незрозуміло, як на мене, зараз діяли хлопці. Треба було трошки раніше займатися дифузом і виманювати ці гранатки. Але, я думаю, вони хотіли, ну, тут... щоб Попо зайшов в спину, зробив мінус, але от його вбили і... Ну, а з іншого боку, він заходить, він ризикує тим, що він може втратити ось цей важель тиску на осі. Осі треба було дивитися в різні боки після смерті гравця, який заходив з мідлу. Та насправді вони мали легше. Його просто пушити в трьох. Трьох і ти на цей донат. І заодно підібрали б кіти, бо вони там лежали. Це було б ідеальне рішення, дійсно, але чомусь воно не спало на думку. У них було багато часу, і вони якось не скористалися цією можливістю. Тому що, ну, він як би круто не грав, йому було б тяжко робити ці швидкі мінуси. Не спало на думку, тому що молода команда, тому що досвіду не вистачило. І якраз таки, це такі моменти і відрізняють тір один від тір півтора. Ну і беруть тайм-аут іспанці одразу після цього інциденту. Важливо їм тут не втратити контроль за сіті-сайдом, тому що Liquid потроху просинаються, потроху починають брати свої раунди. Бачимо ми креативний буст, до речі, не бачив я такого ще. Алекс продивляється вихід з Б-рампи, але там поки активності жодної немає, Еліш на мідлі працює. По закупу все дуже погано. Movistar є Авік.
Яка? І отака поки що себе реалізував. Прикольний буст, він працює і на кейв, і на берампу, тобто тут універсальна ситуація абсолютно. Давайте подивимось, чи в кейві, чи ОСІ буває з того буста, але все ж таки Нітро відповів двома фрагами, ну і наче можна десь ліквід допрацювати до кінця, до четвертого раунду. Навіть незважаючи на те, що їх менше, позиції в них надзвичайно вигідні. Нітро ще й Девіга ледве не вбив. Ну, кітів немає, знову іспанців. Тому тут повільний ретейк їм протипоказано, я вважаю. Ну, вони все одно якось, половини часу якось залишилось дуже. Вони вже не встигають, я не знаю, як вони хочуть це виграти. Ну, можливо, ідея зробити ще один мінус і далі якось попробувати. А, є кити! А, кити є все ж. А де вони їх знайшли? Були кити, вони тащать. Так, так. На останній секунді роблять дефуз іспанці. Десь вони там закупили кити посеред ретейку і взяли цей раунд для себе непростий. На останні секунди. Ну, бомба стояла, гроші мають бути в команди Liquid. Нагадую, це перша карта. Карта Ancient, Best of 3, другий чвертьфінал. У нас вже є одна пара півфіналістів. Це Na'Vi проти команди Astralis завтра ввечері. От ти подивився на Astralis, що вони завтра проти Na'Vi покажуть? Нічого. Ну, я теж так думаю. Ну, коли аналітики всі кажуть нічого, насправді може щось і бути. Тут треба дивитися на коефіцієнти, на лайф. Та... Тому що все ж таки Na'Vi все одно, по-перше, команда, яка менше зіграла, ніж інші колективи в рамках цього турніру, і команда, яка, знову ж таки, так, сильно грає індивідуально, але, напевно, їх неможливо ще назвати командою. Не можна назвати командою. Ну там вже залишилось 4 гравці з попереднього складу. Так, ну залишилось. Але, ну розумієш, коли якийсь кол іде, то знову ж таки кол від нового капітана, то не всі можуть зрозуміти, що він хоче, що він просить. Ну, хоча я сьогодні десь цитату Торіна бачив. Він сказав, що парадокс, але Na'Vi в цьому складі набагато сильніші, ніж в минулому. Тобто одна заміна і... Ого, вже навіть так заговорили. Тим часом Нітро забирає Алекса. Ситуація 3 в 4. На Б-пленті в нас нікого немає, але Нітро чомусь пішов далі. Навчасно намагається вийти на А-пленті. Я вже не знаю, котрий раунд його поспіль так от забирають. Так і зараз така ситуація, типу, Нітро круто нашумів насправді під точкою Б, і Нафа не мали там очікувати, але цікаві. SunPayus, який зробив мінус, тим паче Мопос вже робить мінус на точці Б, і Кіндер гарно лапає Мопоса, але йде на сейв. 15 хп, немає бомби. По Нафу просто підготувались, подивились демки Movistar Riders, і знають, що він завжди ходить під Амейн, навіть якщо вихід на Б-плент, навіть якщо останні секунди, він все одно буде намагатися зайти в спину через Амейн. І вже вкотре дочекалися Нафа там і легкий фраг, який значно спростив їм це завдання. Тому канадцю тут треба думати і щось змінювати в своєму підході, бо ну, очевидно, що його читають, якщо навіть в такій ситуації все одно є хтось на. Тож, домашню свою роботу ми іспанці виконали ну, вже як мінімум на четвірочку. Подивимось по іншим мапам, наскільки там було підготовлено у них все. Чи Кіндер завжди так грав в притул до Моніка? Ну, частіше за все так. Це в його стилі. Ну, щоб так от прям сильно, я не пригадую. Тому що я прям бачив якийсь відос чи скріншот, фотку, де, ну, там, не знаю, 5 сантиметрів. Він надихнувся, мабуть, Бондіком, який теж там все життя сидить в притул до Моніка. Ну, от в мій час Зевс дуже... І Зевс теж так. Дуже близько підсовував. А навіщо? Він пояснював? Ну, типу, фокус. Ні, я тут не краще бачити, ти, типу, фокус на прицілі в тебе, і ти чином виграєш там якісь мілісекунди, наводишся. Але програєш роки свого зору. Ну, це невідомо, не знаю, зараз є окуляри вроді не носить. Взагалі, зір — це така штука, яка ну, більше до генетики прив'язана. Ніж до моніторів, тим паче нинішніх. Ніж
до да, цієї приказки наших батьків. Не сиди багато за комп'ютером, бо не будеш нічого бачити. Ні, ну раніше ж були гірші монітори, можна було реально нашкодити? Чи це все міф теж? Та міф, мені здається. Здається. Ну, я от не знаю, скільки не сидів там, а я сиджу там, з 2-3 років за монітором. Звучить класно, сиджу з 2-3 років. Все... Гаразд якраз. Тобто я вже не дочуваю, там суглоби болять, але зором все нормально. Так, ну, Нав цього разу загинув не в мейні. Всі будуть намагатися знову ж таки сейвити АВП. Нічого в цьому раунді Ліквід не досягли. Рахунок для них, ну, поки що не катастрофічний, але неприємний однозначно, тому що, ну, ми тільки що бачили гру на Ancient, де команди показували, як можна грати за напади, наскільки різноманітними можуть бути стратегії, як можна це ефективно все переводити в виграні раунди. Ні, ну типу, три раунди — це просто рахунок, який залежить від пістолетки. Якщо пістолетку візьмуть, Liquid взяв три всього за першу половину, тоді можуть камбечити. Якщо, звісно, пістолетки не буде, тоді, напевно, виграти Ancient буде тяжко. Але ідеальний розклад для них — це ще два раунди і рахунок там плюс-мінус 10-5, який може влаштовувати і Кіндера та його нову команду. Хочу зараз подивитися по останнім матчам на Ancient, саме в Кельні. Ну от проти Spirit, коли грали в один з перших ігрових днів основної статі, чи може навіть в перший, 10-5 програли першу половину Liquid, потім змогли 10 взяти за захист, і там пішли вже овертайми. Так, проти Zero Nation також 10-5 за захист взяли Liquid. І проти Фурії теж був матч, де Liquid 8-7 зіграли обидві сторони, виграли і напад, і захист, виграли 16-14. Ну, тобто, ну, по матчам, які вже були на цьому івенті, можна сказати, що Liquid, в принципі, за захист грають краще, ніж за напад. Ну, як і всі на карті Ancient, це, в принципі, стандартна поширено, статистика так. Та для багатьох колективів. І тут же питання до розробника цієї гри. Вони, так би мовити, змінили дещо карту Ancient, але вона все одно залишається картою захисту. Хоча, можливо, там хтось вважає, що не так багато часу пройшло з моменту останнього апдейту. Питання в тому, чи хвилює це розробника, знаєш? Ну, вони змінюють Ancient потихеньку. Тож, напевно, хвилює. Повільно, але, напевно, це пов'язано зі збором статистики. Треба багато мати інформації, щоб проаналізувати. Проаналізувати. Наскільки мені відомо, що Valve там навіть збирають, ну, базу шаленої інформації по іграм там матчмейкінгу тому самому. Ну так вони по тільки матчмейкінгу збирають. І по цій всій статистиці, там враховуючи де, скільки фрагів, є, з яким рахунком закінчується матч. Коротше кажучи, вони там аналізують серйозно дуже багато інформації. І спираючись на цю інформацію, вони роблять потім якісь зміни в мапи. Ну, і воно і видно, тому що вони бачиш, наприклад, зараз просто там десь план збільшили, десь стінку додали і все на тому. І, в принципі, це могло б зарішати, але ні. Мопас дуже круто відігрує земкою на пленті Б. Бомба встановлюється, але хаєшка. А його ще й прошили, так ти що. Ну, от, мабуть, вони дивилися, що там матчмейкінгу на Б-пленті ніхто не може бомбу поставити, що дуже багато вмирає людей саме намагаючись встановити С4, і додали там трошки укриття. Або побачили, ну, і далі дивляться. От тепер бомбу ставлять частіше, але все одно раунди йдуть гравцям діфенсу. Що тепер ще треба додати? Типу, ще, напевно, якесь укриття для Тера. Можливо, там нову якусь нічку. Але, знову ж таки, нічка для Тера на Б-пленті, вона ще нічка для КТшника, які буде. Це завжди, мені цікаво, це дуже така наука навіть, як змінювати ці мапи, щоб вони, щоб вносити якісь результативні зміни. Поки що в нас тут розмін фрагами від oSee та SunPayus, і вихід на Б від Liquid. Розкидали вони, але на світло, до речі, не кидають дими, і просто їм більше подобається запушити цю зону. SunPayus іде 19-2, він тільки тут задоволений. Ще понаробить собі фрагів. Ну і разом з Девігом вони і Дезом тут розмінялись. Ну і Кіндер залишився один проти Мопа, заклачить.
І Латвієць бере цей раунд. Оце так хедшот стеков наприкінці. Шикарно. Друзі, хотів би вам нагадати, що Maincast разом з сервісом Донателла збирає на допомогу ЗСУ. Знизу ви під твічем бачите банер, тож долучайтеся до нашої з вами спільної перемоги. Також від себе хотів би додати, що я збираю на бойовий безпілотник і вже 750 тисяч гривень Ого. Ми зібрали. Це половина сьогодні, половина суми. Також цей бойовий безпілотник, можливо, стане причиною бану Твіча в Росії. Тож, оце мотивація. Тому що там і депутати заговорили, і всі інші заговорили. Тож, давайте треба зібрати на бан Твіча в Росії. Зібрати на бан Твіча в Росії. Ще ніколи забанити Росію не було так легко. Так, ну що, тим часом SunPayus тут розбирається на мідлі. Осі залишається один, бомба під Б, про неї не знають іспанці. Але, мені здається, здогадується, де можна шукати снайпера колективу Liquid. А на безпілотник ти де послання у тебе? В Інстаграмі, правильно? У мене в Інстаграмі. Сеня.tv/банка. Я собі зробив таке скорочення, дуже зручне. Це банка від Монобанку. Тобто Сеня.cg9.tv/банка. OSee знаходить Алекса під Б, біжить на точку, але... Думаю, так скоро зі світлою Деса він не очікує. Дес грає, до речі, дуже обережно. Розумію, що підставитися він не має права. Наразі його тіммейт досить далеко і OSee відходить у кейв. А ні, тут флешку кинув просто так. Тут і SunPayus пішов через рампу. Дес, ну знають вони, що з цього де OSee, але ні, не здали до кінця. І OSee промазав просто в спину. А якщо він попав, а там реально був easy kill, один на один ситуація. Це був easy round. Це було би круто. Слухайте, 11-4. Liquid, нагадую, вибирали Ancient своєю картою, але взяли всього 4 раунди. Тож в команди Movistar Riders, як і гадали, ми є, звісно, шанси проти досить досвідчених хлопців. Ну, поки що не виглядає так, що Movistar Riders хвилюються або грають гірше, ніж в попередній стадії. Вони все так же впевнено, командно. SunPayus взагалі якась статистика в нього космічна на даний момент. Що буде у другій половині Ancient? Знаємося після коротесенької перерви. Скоро повернемось.
друзі, рахунок першої половини 11-4 на користь команди Movistar Riders. Зараз дуже багато залежить від пістолетки, взявши яку Movistar Riders можуть майже поставити крапку в долі карти Ancient, але я думаю, Liquid зараз мають за мету взяти і пістолетку, і перший бай, і відкамбечити та виграти карту Ancient. Ну, поки що на своєму виборі Liquid не може досягти, мені здається, того, на що вони розраховували. Розраховували вони на якусь, можливо, впевнену або хоча б не настільки сумнівну перемогу. Наразі вже в них шалені проблеми. Вже почалася пістолетка і ліжа, наче й не було в ній абсолютно. Вихід на аплент від Movistar Riders. Там ще і люркер буде заходити з мідлу, я більш ніж впевнений. Поки що 4 гравці іспанського колективу на апленті. Тільки Дим. Гіннер намагається через нього зробити свій фраг, але йому не вдається. Ну і запушили в КТ-респаун наш опус. Але тут вирубає нітро, це ще люркер не грав. А бачить черно Девіга, але як йому тут беретами всіх повбивати, він зняв 90 хп одному, 70 іншому. І Гіннер залишився один, пістолетка без шансів. Без шансів, без варіантів. І Кіндер злапав Девіга, але знов ж таки, що далі? А далі тебе вбиває SunPayus, який заходить в спину. 23 на 3 йде іспанець. Саме снайпер команди Movistar. Слухай, дуже крутий кураж зараз злапали хлопці з Іспанії. От взявши ESL Валенсію, вони просто грають на якомусь крутому левелі. Мені взагалі здається, що можливо в нас дійсно нова тір 1 команда. От я ж тобі про це і казав. Вони іноді виглядають так, ніби вони взагалі найкраща команда в світі, виграють наступний мажор. Але ну проти Наві ми бачили, що Movistar почали теж впевнено, але не змогли до кінця довести матч в такому самому темпі. Тобто, можливо, і тут вони круто підготувались під Liquid. Ні, ну помилки, звісно, початок, будуть. Але я просто от порівнюю, знаєш, напевно, от навіть з Na'Vi колись там 2010, коли ми також були ноунеймами, а потім так на куражі один турнір, і все воно, і пішло поїхало. Ти от просто в один момент лапаєш оце от чемпіонство, та ти розумієш, що таке вигравати в сильної команди. Тобто ти вже її не боїшся. Тому що для новачків найтяжче це просто сісти і не сратись. Ну, так от. Хотів я якось делікатніше, але Сашкові не рубить. А не можна так коментувати? Чи можна? Ну, не знаю. Напишіть в чаті, як ви вважаєте, можна чи не можна? Може там хтось, не знаю, дивиться. Йому неприємно. А може хтось почув і обісрався? А може комусь приспічило, він не може тепер дивитися гру, має йти по справам. Ну тоді вибачте, я не спеціально, таке буває. Це взагалі не я перший почав, я тільки закінчив фразу. А, так ось, і от Movistar Riders, можливо, зрозуміли, як воно обігрувати сильний колектив, і тепер просто грають на рівні. Це не означає, що вони не будуть програвати, звісно, будуть, тому що в КС є дуже багато інших команд, які тренуються, які знають, що таке бути чемпіонами. Пише 453 АДР в нього, це що взагалі таке? Це фейк-інфа була тільки що у нас на екрані. 138 АДР наразі у SunPayus'а, 5 ентрі-кілів при 0 ентрі-смертей, 23 на 3 стата, і ну, поки що в нього вдається абсолютно все. 8 мультикілів зараз у іспанця. Ну, кефи ви самі бачите, що на Ancient тут вже списали абсолютно Liquid GGBet, 7.77 коефіцієнт наразі на них. Ну, якщо ви вірите в американський камбек, то саме зараз непоганий момент залити на них. Ну що ж, вихід на А. Нав тут зустрічатиме разом з Нітро. Робить один кіл Нав. Далі Капітан Америка підключається.
Але щось якось Movistar не поспішає до нього йти. Ну, не знаю, чи ще один має бути десь поруч, але грають з інфи Девіра, який вийшов соло на Б і дав інфу тут чисто. І... А Ліквід не спілкуються між собою, не дійшла інфа, що не вийшли на ще досі. Ні, вони, типу, напевно, вона не дійшла від Нітро, але вони не знають, що з цією інформацією робити, бо в них вже нема позиції, і вони розуміють, що там, де вони будуть грати, їх мають очікувати. Девір, до речі, грає дуже агресивно, і за це його можуть покарати, а позиція в нього була дуже важлива, тому що тімейти не встигли зайняти, і тепер серйозні проблеми можуть бути. Мопос робить важливіший кіл, якби і кіндер його перестріляв, раунд би відійшов Ліквідам, а тепер SunPayus виходить на центр, лапи oSee і вбиває Еліджа. 14-4, два кроки до перемоги від Movistar Riders. 25-3 йде SunPayus, я не знаю, я такої стати вже давно не бачив на плей-офф стадіях таких турнірів, і, ну, безумовно, він грає сьогодні дуже непогано. Ну і зорієнтувалися іспанці взагалі командно теж, тут дуже круто. Вони спочатку один раз обманули Ліквід, потім другий раз, влаштували собі мандрівку по Еншенту від А до Б, і потім знову на А. Ну і ви подивіться на цього хлопчину, запам'ятайте його обличчя. Він дуже потужний перформанс видає. Хто знає, може ми знову побачимо у фіналі там, турніру тренерську дуель двох блейдів. Я б на це подивився. Можливо. Можливо і таке буде. Тайм-аут у нас щойно був. Ліквіда його ставили? Ну, а кому ще ж тут грати? Ну, до речі, Movistar Riders теж... Ну, я не звернув увагу, але я так думаю, що Ліквід. Типу, ти розумієш, що це найважливіший раунд на цьому етапі, ти ставиш тайм-аут, тому що тобі, ну, конче треба його взяти. Алекс на центрі, Девік тим часом робить кю, і все, аплент відкритий, Алекс ще й в спину буде заходити. Як легко. Дес зайняв храм, Еліч його тут не очікував, хоча зробив мінус, і ще один мінус. Девік робить кілу відповідь, Мопас дочекався, і Кіндера взагалі під Б, а я нагадую, там ще Алекс є на центрі десь. На Фенітра в ситуації 2 в 3. І він тікає за плентом, бере бомбу. Ну, до речі, а позиції нема. Класно. Ну, з одного боку правильно, тому що він один тут нічого не зробив, але з іншого... Ну, була небезпечна ситуація, просто тут вже два гравці Ліквід, і вони могли зараз його вбити. Чи він далі на штепі йде, а не втікає, ловить напа, відкидає бомбу своєму тіммейту, і з цим раундом все зрозуміло. Вони знають, де очікувати останнього. Нітро на апленті, бомбу можна просто ставити на точці Б, і, звісно, в Нітро шансів майже немає, але, судячи всього, він хоче взяти цей раунд, хоча мідл йому перекриває Алекс. Дуже читається тут Алекс, то Нітро тут зобов'язаний його перевірити, або взагалі не йти. 4-15 статистика капітана Америки. По Гентрі Кілам він 0-7 іде в цьому матчі. Це неприємний статистичний показник, ну і навіть засейвити АК йому тут ніхто не дасть. Ну і Movistar продовжує дивувати. Супер впевнена гра на виборі Ліквід. 15-й раунд так. Для Movistar. Один крок до перемоги. Немає грошей в Ліквід. 2500-3 тисячі. Цього вистачає тільки на хороші МПхи або пістолети. Друзі, зараз нас дивиться біля 2000 глядачів. Хотів би вам нагадати, що вам треба ділитися цією трансляцією з друзями, або просто, наприклад, завтра на роботі, хоча завтра вихідний день, з кимось спілкуватися і так делікатно рекламувати українськомовну трансляцію. Типу казати, ось я вчора дивився там КС українською, а він такий, о, КС українською, а як його? Я ніколи не бачив КС українського. Питай, є тепер КС українською. Ще й Петр Кисєня коментує, о, Петр Кисєня, нічого собі. І таким чином, наприклад, завтра вже на матчі Наві нас буде дивитися набагато більше. Ну, зрозуміло, на матчі Наві нас і так буде дивитися більше, але хотілося, щоб і такі матчі, як Movistar Riders Liquid, також дивилося багато глядачів. Ну, все одно приємно з кожним турніром, навіть на таких матчах нас стає все більше і більше. Це значить, що все це працює, що ком'юніті росте, і, ну, перспективи його величезні. Нітро.
забирає Мопаза і Алекса. І фейк, судячи зі всього, не получився. Три гравці зараз будуть пробувати зайти на Б, але тут їх мають приймати два гравці. Невдалий досить смок від атаки. Не перевіряють, тут Кіндер круто відіграє з МПхою, хоча Дес відповідає. Ну і може поставити бомбу, але шансів Деса досить мало, 18 хелспоінтів. Треба ще зробити таке екстраординарне, неочікуване, підловити одного гравця чи може двох, але він навіть не перезарядився. 15 набоїв у нього в Галілі, і як він планує виграти цей раунд, відкривається на Нітро, і дає йому, до речі, демеджу, але цього недостатньо, щоб американського капітана перестріляти. Ну і це раунд імені Нітро. Два фраги на А він зробив, третій теж тут вдався йому. Ну, мені здається, трошки запізно. Запізно. Пропонують офіс додати в мапу. Арсенія, знаю, плюс. Полюбляє цю мапу. Офіс обов'язково. Фінал, до речі, я тобі додавав на турнір, одразу в фінал таку рандомну карту. Одну було б круто дивитися. Челлендж був би. Така рожева футболочка Movistar Riders, одного з болівальників. Коли ж були мапи, так? Дуже давно, на початках КС, 2000 рік, 4-4 ще тоді грали. Ого. А потім почали грати 5-5 і карти з опочем прибрали. Девік забирає Кіндера, SunPayus падає, ситуація 4-4. Пушать. Кейф, ні, все ж таки. Нам просто зайняв таку позицію імбову для себе, в нього ще й дим є. Сірампу дивиться, Еліж Мідл перевіряє стрибками обережно, не хоче підставлятися зайвий раз. Ну і Нітро в пончику. Теж на підстраховку, якщо що, Еліжу піде. Але Мідл віддають ліквід. Movistar, не сказати, що поспішають цим користатися. Ну так, там під Б Мопас шукає. Шукає для себе фраг. І отримує тільки Молік під ноги. Ще на декілька секунд вихід Movistar на Б зупинився. Там ще є дим у Нафа, не забуваємо. І часу вже стає все менше і менше. 50 секунд до завершення. Третій гравець вже приходить на Б. Тобто ліки читають те, що їм пропонують зараз зробити Movistar. Пішов на скіт. Але мені здається, це всього лише спроба якось провокувати реакцію від Лікер. Ну от вам реакція. oSee під флешку робить два фраги. Нав дочекався свого. Ну і тут здається, що це шостий для Ліквід. Девік, звичайно, тут якісь фраги може зробити, але... Ну він робить фраг. Мені здалося, він, мабуть, взагалі хоче авік взяти. Все в нього ніяк не вийшло через юз зробити цей. Але авік є. Не зміг чомусь засейвити. Міг на те спаун побігти і там якось спробувати зберегти, але не вийшло. Ще один раунд для Liquid, але знову ж таки, чи буде камбек, невідомо. Наразі треба взяти ще 9 раундів. З 9 раундів, як мінімум, 5-6 хороших баїв буде від команди Movistar Riders, тож це не так то й просто. Ну, буде складно дуже тут побудувати реально камбек Liquid, без помилково треба відіграти. От Нав тут вже перші проблеми для себе отримав, на бепленті залишився тільки і Кіндер, в нього фармган, свій фраг він зробив, ну, тут вже йде допомога від Liquid, не знаю, наскільки вона швидко тут працює. Вривається і Кіндер, забирає Девіга, ну це наче вже точно раунд для Liquid. Ну зараз коктейль Молотова ще спробує тут Дес вложити. Є дим у латвійця, ну, але Молі ще й не туди. Не попадає, да, бомба справа лежить, він коктейль кудись. Він тільки спалився, цей Молік. Ну, на майбутні мапи, можливо, це буде корисно для Liquid зараз набрати якомога більше, просто для впевненості, тому що на Ancient'і в них відверто не пішла гра, абсолютно геймплан не спрацював, індивідуально вони не змогли перестрілювати, там у SunPayus'а гра життя і, ну, все проти Liquid поки що на Ancient'і. Ну і у нас черговий тайм-аут, показують нам Lancers, ну яка краса, ну, це просто, ну, це кайф. Так, да, дуже багато глядачів, всі білети були розкуплені за декілька хвилин, навіть найдорожчі квітки, зразу найбільш
фанати КСу розкупили. Питають у нас, ми будемо в студії ночувати сьогодні чи ні? Ні, друзі, ми зразу після цієї карти передаємо трансляцію хлопцям по квартирам. Це Слаксер і... Ну, я точно не знаю, кому, до речі. Але точно гарним хлопцем. Зараз я гляну, хто там буде. Ну, тому що ви знаєте, майже у всіх містах України комендантська година в 23.00, тож ми не можемо залишатися в студії. А тим часом НАВ пробував забрати рампу, не вийшло, а ось SunPayus зробив кіл. Нікіндер падає і початок раунду за командою Movistar Riders. Намагається відповідати та НАВ, і в них це виходить, НАВ даблкіл робить. Девік та SunPayus в цьому раунді вже не зіграють, але їхні тімейти можуть завершити цю мапу, якщо круто розіграють 3-4. Мобо заходить з бомбою, не боїться, один в кейф, в нього 37 хп, він може бути досить легкою жертвою для будь-якого гравця Лікід абсолютно, але американці роблять ротацію, вони вибили зону під Б, логічна ротація на, ну, бік ап-ленту. Але дивіться, там бомба в Києві, і судячи з цього, вона на Б планує йти. Мобус тут супер багато інформації зібрав. І цю інформацію його тімейти до нього перетягуються. Хоча, мабуть, ще поки зарано заказати, де збиває Еліжа в пончику. Взагалі, в трьох різних ділянках мапи зараз знаходяться іспанці. Важко зрозуміти Лікід взагалі, яка тут ідея. Але Мобус, наче, тут має чекати ОСІ. 17 секунд завершилося, ОСІ відволік, Алекс. Можна пробувати ставити плент, але Мобус іде зараз на свого опонента. В цей час Алекс робить мінус, але НАВ був на рампі. Тож 5 секунд, 4-3, не встигає Алекс нічого зробити з тією бомбою. Нітро сейвить і ще один раунд для хлопців з Ліквід. Ну, цей раунд був непростим. Ліквід після того, як втратили першого свого гравця, це був Кіндер, у НАВ відповів тим даблкілом. Власне, після цього вже занадто багато зон було виграно Ліквід, і виграти такий раунд було непросто для Movistar. Непогано там щось намагались зробити, але не вийшло. Ліквід вже сьомий раунд, третій поспіль для них. Ще поки далеко до камбеку, але якийсь натяк вже потроху з'являється. Бачимо ми знову агресію від Кіндера, і Мобуза він забрав. Пейса Авік є. І тепер починають в меншості. Іспанці стоять під базою Б, але далеко за воротами. Розуміють, що тут могли вже підтиснути. Тож треба перевірити спочатку точки зліва-справа. В минулому раунді, я нагадую, саме тут Ліквід вбили двох. І раунд взяли через підступи до бази Б. Алекс, 67 хп. Розкидують гранати на базі Б. Девік увійшов стеком. Ничку перевіряє, але НАВ зумів його перестріляти. Алекс також пав. Дес туди. І ступаюсь останній проти всіх. Зловив НАФа. Треба йти на сейф, але його дочекався. Ступаюсь вернувся. 15-9. Ще один камбек? Ну, поки ні, напевно. Ще, напевно, 3-4 раунди, ну, я думаю, треба взяти Ліквід, щоб рахунок десь був 15-12, 15-13. Movistar хочуть просто прямолінійним раундом все завершити. Вони починали, я пам'ятаю, цей Ancient з купи фейків, і вони непогано працювали, вони в декілька люкерів грали. Зараз же, ну, досить спростили вони свій пул стратегії, і для Ліквід стало теж значно простіше взагалі орієнтуватися в тому, що відбувається на мапі. Я б, мабуть, повертався на місці Movistar до того, що в них вже виходило. Вигравав би дуель в першу чергу Кіндера, який завжди буде її шукати. Це такий гравець, який просто не може сидіти на місці. О-о-о-о. А от вам і ОСІ робить ентріфраг. Досить нелогічний ентрі. Мопас забирає Нафа.
атака заходить, до речі, на базу Б, там нікого нема. На центрі підставляється oSee, а Мопас зараз під флеш, можливо, буде грати свого тімейта. І сам ловить флешку, але Ілліч нічого з ним не зміг зробити. Бомбу треба взяти, бомба далеко під дверима. Де знав вийшов? Два гравці зараз. Ну, можна і на аплент. Ну, треба, не можна, а треба, тому що вони ха тепер під контролем. І Кіндер це зрозумів, але Одеса дуже гарна позиція. А там є диму Мопаза, тобто є можливість відрізати Єкіндера, але Мопа знаходиться на центрі мапи, і він свій дим кинути не зможе. Тому у Єкіндера тут буде можливість просто вбити Девіга, який буде виходити з мейну, і він зосереджений на цьому фразі. Чи буде готовий до цього Девіг? Єкіндер не вдається йому зробити простий досить фраг по Девігу. Друзі, ну це 16-9, так? Тільки Нітро та його стрільба за К-47, можливо, залишить Ліквід в рамках карти Еншен, хоча майже ніхто в це не вірить, чому поспадає. І це перемога команди Movistar. Команди Movistar Riders на карті Еншен. Іспанці нам з вами показують, що... Можуть реально нові команди, нові колективи, нові обличчя приходити на КС-сцену та демонструвати такий якісний та класний КС. Але це тільки перша мапа. Далі буде вибір іспанського колективу, і хто знає.